тиждень в Одеському регіоні розпочався з чергової довідки від облдержадміністрації про дефіцит медичного кисню в ковідних лікарнях. За минулу добу на кисневу підтримку хворих пішло 24 тонни кисню. На ранок 8 листопада у регіоні залишилося всього 39 тонн. За словами першого віце-губернатора Бориса Волошенкова, перед місцевою владою не стоїть питання наявності необхідної кількості ємності для зберігання кисню. Було б що зберігати. Лічені постачальники готові простягнути руку допомоги одеським лікарням. Замість 10 лікарень зараз 28 надають допомогу. І ви розумієте, що між 28 лікарнями потрібно перевозити кисень. Ці всі компанії, які цим забезпечені, вони знаходяться на такій певній межі виснаження. І там діють певні норми по відношенню до того, скільки можуть працювати працівники, тому що це вибухонебезпечна речовина, і вона потребує до себе досить серйозного відношення при заправці, при розподілі. Всі поставщики і компанії, які обслуговують, це не державні компанії. Вони всі знаходяться в договірних відносинах з клініками, немає ні у кого договору з обласною державною адміністрацією, з мерією міста Одеси. Вони напряму заключають договори з лікувальними закладами, з комунальними некомерційними установами. Зараз на сьогоднішній день ситуація така, що ні Калуш, ні Молдова не може нас підтримати. І сьогодні, можу сказати, такий день, коли ми тільки своїми резервами внутрішніми будемо забезпечувати з коліс ці 28 лікарень, які надають кисневу підтримку хворим. Ще одне проблемне питання. Не весь дефіцитний кисень потрапляє безпосередньо до палат з хворими. За інформацією техніків, незадовільний стан інженерних мереж є причиною чималих втрат на шляху газу до пацієнта. Сравнимий аналіз роблять, скільки в одній лікарні, скільки в другій, тому полагають, що може бути річ йде о сотнях літрах. Але сьогодні сотні літрів – це вже теж питання дуже важливе. Тому ці сотні літрів заливають допомогу. А потом, когда будет ситуация, когда можно будет остановиться, вот сейчас включается в течение суток станция, это даст возможность сделать анализ систем обеспечения кислорода. Також перший заступник голови ОДА поскаржився на низькі темпи щеплення. Тенденція говорить про зменшення темпів імунізації в регіоні. Минулої доби в Одеській області першу дозу препарату отримали лише 3413 осіб. Зазвичай у вихідні ця цифра досягала близько 10 тисяч щеплень. При цьому, за підсумками неділі 7 листопада, Одеська область посіла перше місце в антирейтингу за захворюваністю на коронавірус. Інфекцію виявили у 1558 жителів регіону.